Раз. Да. Из Георгиевским куточку. Знімай эту фигню и порви ее. Я порву сейчас. Зніми и порви. Носиш на руках прапор України. Прапор України або це порви. Ну, вони познімали вже з райвідділу прапора України. Ну, 67, 650, 69, 21. Ще раз повторю. 067, 650, 69, 21. Хто командир цього підрозділу? В чому проблема? В чому проблема? Я вам поясню зараз. Ви вислухаєте мене? Я зараз зайнятий. 650, 69, 21. Це чергова частина, та Кого цікавить? Кого цікавить? Що за режисер? Всіх цікавить. Що? Спеціальний кореспондент газети. Давайте проведемо інструктаж з людьми. Давайте ми розберемося з сепарськими символами. А потім будемо розбиратися з сепарськими символами. А потім будемо розбиратися з сепарськими символами. Давайте зразу розберемо. Давайте проведемо інструктаж. І все.